Ми бачимо тіла, що не випромінюють світло, завдяки тому, що вони відбивають світло, яке потрапляє на них. Відбивання світла буває дзеркальним і розсіяним. При дзеркальному відбиванні паралельний пучок променів залишається паралельним. При розсіяному відбиванні паралельний пучок променів розсіюється в різні сторони. Від відбивання залежить вид поверхні. Якщо поверхня гладка, розмір нерівності менше за довжину хвилі, то відбивання відбувається дзеркальним. Якщо поверхня шорстка і розмір нерівності більше за довжину світлової хвилі, то відбивання буде розсіяним. Для розсіяного відбивання не існує ніяких закономірностей, тому ми будемо розглядати тільки дзеркальне відбивання, яке будемо називати відбиванням світла та розглядати його закони. Відбивання світла підкоряється двом законам. Перший закон – промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр, поставлений в точку падіння, лежать в одній площині. І другий закон – кут падіння дорівнює куту відбивання. Переконатися в справедливості цих законів можна вдома, маючи невеличке дзеркальце і лазерну указку. І давайте з вами задумаємось над таким питанням – чи повністю відповідає зображення предмету? Піднесіть до дзеркала книгу і спробуйте прочитати текст в зображенні. В дзеркальному відображенні змінюються місцями права і ліва сторони предмету. Саме тому напис на передній частині карети швидкої допомоги зроблено в дзеркальному відображенні.